та дивились мої прямі ефіри, вони б написали, що вони також люблять турецькі серіали. Thank you, дякую, краса, дякую, Томі, дякую. Акторська гра в них на ультра. Як це на ультра? В них дуже гарна акторська гра. До речі, турки гарно грають в ролі, входять. І в них, до речі, дуже дорогі фільми, тому що вони там все так знімають. Ну, гарно вони знімають. І актори у них гарні. Що від актрис, що від акторів. Там і хлопці гарні, і дівчата гарні. Ну, я не знаю, чому ви так думаєте, що вони погано знімають. Вони гарно знімають серіали. Тому що я не можу дивитися ні українські серіали, якісь, чи ще якийсь там англійський серіал. От. А турецький серіал я люблю дивитися. От фільми люблю дивитися більше, ну, закордонні там. А серіали тільки турецькі. Не знаю. Never say it aloud, пока принцеса, па-па-па-па. It's not gonna happen. Тому, хто б не говорив, турецькі серіали класні. Не треба так зразу. А так. In my dreams I haven't planned. Дякую, Слава, дякую за Трояночку, дякую, мені надзвичайно приємно. Бу-бу, що саме бу-бу? In my hand, rain, I have nothing. Money, money, money. Тому такі справи, друзі. Та в кіно. А, я в кіно була, до речі, останній раз. Це з подружкою, я ходила на кіно. А моє прекрасне нещастя. Це недавно. Цей фільм, до речі, ще є в прокаті, в кінах, тому що я була там тої неділі, точніше цієї неділі, що була, так. От, я ходила на моє прекрасне нещастя. Одне краще другого. Чого? Що мені подобається? Таке, до речі, дуже класний фільм. Слава, дякую за морозиво, дякую. От, що мені подобається цей фільм, чи що, не розумію. Класний. Мані, мані, мані. Дякую, Слава, дякую. Дякую, Слава, дякую. Муа. Дякую. In my vein, vein, I haven't touched you. Мане, мане, мане. Друзі, давайте задавайте ще якісь питання, які вас цікавлять. Буду ще трошки відповідати і буду виходити. Тому давайте. In my home, I have a plane. How are you? Fine. And you? Підписка взаємна. Так. Ти звідки? Зі Львова. А ти звідки? In my plane, I have a plane. Салам. Money, money, money. Друзі, давайте задавайте ще якісь питання. Трошки будьте активніші, тому що... Стараюсь вести прямі ефіри, Київ-Вінниця, ага. А ви підтримуйте мене, будь ласочка, трошки. Буду дуже вдячна, так. Друзі, будь ласка, будьте активніші, я вас дуже прошу. Я 7 років проживав у Львові. Ого, клас! А чому переїхали? In my dream I have a plan. Друзі, давайте задавайте ще якісь питання, буду рада, чесно. In my dream I have a plane. I have a plane.